Ну, оскільки у нас вже така тема наукова більше пішла, то я ще хочу запросити до слова Миколу Повознікова, завідувача кафедрою журналіста. Шановні вчителі, шановні колеги, по-перше, всім дякую, що я тут є. Вже працюючи з 17-го року на кафедрі, я перший раз на бжолярському кругу. На моє переконання, це дуже погано і це дуже прикро. І коли аналізую історію і дивлюся час становлення бжолярського кругу і який він прорив зробив в бджільництві, і не боюся сказати, що нам, освітянам і науки, в деяких питаннях буде соромно. Моє життєве переконання, і коли я говорю, що кожен Іван має свій план, в кожного додіка своя методика, а у професора Повознікова комплексна програма підготовки професіонала і виховання патріота. І я розумію таке, перше, треба проблему побачити, її підняти, її припинити, подолати, а ще проще попереджати. І коли побачив, що сьогодні є така нагода, перший раз, я говорю, що за ці роки зібралася наука, зібралася освіта і є люди, які займаються виробництвом. В цьому світі ця практика існує і вона класно існує. Запит, ми всі працюємо на виробництво. Запит виробництва для науки, розробка, чого необхідно. Перелік проблем. Коли я прийшов на кафедру, сказав, піднімемо кількість, які проблеми є в галузі бджільництва. Хочемо, ми не хочемо, але всі люди привикли не відходити від якихось, є традиція, певні традиції, але є реальний світ. І ми від нього ніяк не можемо відходити. Тому до вас прохання. Всі, які є проблеми, ви їх висловлюєте і показуєте. Як для освіти, так і для науки. Для кафедри, просто тут там Назар його включив, я не буду казати, вона теж має славну історію. Але все вирішують люди. І коли в 1922 році прийшов на пасіку Нестерводське Василь Антонович, і він створив, і біля нього просто жило все. І всі розробки, які давали пошту бджільництва, звідти йшли. І потім ці всі розробки велися в те, що уявіть собі, 1945 рік і створюється кафедра бджільництва. Чому вона створюється? Є проблеми в кадрах, є проблеми в науковому забезпеченні. Створили кафедру, проіснувало аж 3 роки. Але вона певну місію виконала. Бджільництво розвивається і є візитівкою України. Я цього не боюся сказати, тому що мед, і зараз от сидимо з президентом, кажуть, ага, мед і яйця вперед. Приємно, тому що є репутація, є довіра до продуктів і є визнаність цього продукту в світі. Тому в 1988, але знову учень Нестерводського Поліщук, створюється кафедра. Але, виходить, особистість і місце. І вона проіснувала до 2014 року. Але є от амбіції, я чую, є двіга, є то все. І коли світом діють, не. Прагнення, піклування галузю, піклування то, але є ще такі речі, хто я і який я, і за рахунок чого. Але є галузь, є люди, які нею опікуються і переймаються нею. Тому, якщо ми ці речі візьмемо і будемо ставити, враховувати, які ми наші цінності, яку ми рахуємо для себе місію і що ми залишимо своїми нащадками, тоді все це буде зовсім по-іншому. Я не боюся, проіснувала, стала кафедра бджільництва. Але знову, є ви, гільдія медоварів, і мені приємно, що велика кількість мероприємств проводилася на цій кафедрі. Приїжджали люди, все. І все ж таки, здравий змисел, світла пам'яті і пану Стритовичу, в 22-му році, в 100-річчя пасіки, все ж таки, справедливість восторжествувала, і є вже окрема кафедра бджільництва. І я не побоюся цього сказати, що ми зрозуміли, що в галузі є велика кількість проблем. І ми розуміємо, що підготувати класного фахівця повинен бути досвід щоденного спілкування з жилою, знати всі точки технологічного контролю і приймати правильне управлінське рішення. І мені приємно, що в інституті всі тематики, які, а моє таке, трошки шуткар, трошки тори, технологія, яка технологія, такий результат. І 3 складових. Генетика, годівля, гігієна. Мені дуже приємно, що от ви піднімаєте, а є українська бджола чи немає.
Так, в принципі, вона є, але ми її знаємо тільки на теренах України. Беремо світову класифікацію, а там немає. А тепер я думаю, а чому стільки часу було? Чому там Македоніка, потім то все, а потім виявляється, що вони свої речі відстоюють. Але ми, проблема, поки ми її не підняли, вона не буде вирішена. Тому і з вашою допомогою, і разом, спільними зусиллями, ми всі ці проблеми повинні піднімати. Тому, говорю, перша генетика. Але потім постає питання. Є породне районування, є бачення бджоли, є українка, є карпатка, є поліська. Ми радіємо чомусь, правильно є, але багато ще заводиться. І виходить перекличка бізнесу і, в принципі, відстоєння свого. Але ми його не можемо відстояти, тому що на світовому рівні воно не визнано. Тепер дуже б хотілося б мені, щоб всі разом, і я вже почув, дуже говорить, наскільки це важливо, сказав, ага, модельна бджола. Ми можемо придумати, в нас в тваринності якась модельна корова такої-то молочної породи. Ми хочемо, щоб вона давала стільки молока, давала такі затрати, такі всі. Може бути і модельна бджола, але вона повинна бути в нашій уяві. І є велика кількість селекціонерів, але вони рознорднені. Кожен займається, ну, чимось своїм. А так, ага, модельна. Зимостійськість така, то таке, то таке. Круг прийняв. Для української модель така, для карпатки така, для поліської така. І ми в цьому напрямку всіма зусиллями працюємо. І коли воно буде, то ми будемо конкурентні. А поки що він їздить на Тойоті, той на Тойоті, хоча є ланоси свої і ще щось. Тому що параметри не відповідають. Тому ми до цього повинні просто прагнути. А потім годівля. Я не можу не сказати, що ні. Але подивіться, скільки рубається акації, скільки робиться всього. І в нас кормова база, що? Знищується. Тому спільними зусиллями ми повинні про це дбати. Ну і третє – гігієна. І мені просто знову Віталій Іванович вразив. Я говорю, що я пишаюся, що на території кафедри ми створюємо всі ці складові. Показуємо генетику. Показуємо кормову базу, зробили всі ділянки, вокруг чарунки зробили медоноси, яку тривалість, і це, щоб передавати навчальний процес. І я хочу так попишатися, кажу, Віталій Іванович, подивіться, яку ми зібрали колекцію. Говорить, а я був в Канаді, і там технологія, і булик один. Я розумію, я там був в Канаді, і то і все, але в нас це всі речі розрознені. Тому ми показуємо, які вулики можуть бути, їх переваги, їх недоліки і прагнення до вдосконалення. Але саме головне, це що в нас в голові. І я так скажу одне, і не побоюсь, тому що приємно, що от дійшов час, що ми починаємо це все розуміти. Але коли вже були коментарі на рахунок Ядвіги, на рахунок Броварського, я не можу не відповісти. І ви всі, в принципі, розумієте, є громадські організації, є все, але рухає інтерес. І коли прийшов на кафедру, просто співпраця була з словаками. Вони придавали гроші на атлас зерен. Леонора, спілкуючись з пасічниками, вони подали, вона презентувала про всі гроші, потім настав час перепалки з Броварським, і вона пішла. Вона працює, до речі, у вас чи ні? На підставці. А, ну на підставці, тоді використайте потенціал. Ті, що словаки. Я говорю, передай сюди на кафедру. Це гроші заплатили словаки. І частково ці речі є. Тому от, немає от відповідальності за справу. І не боюся такого слова сказати, якщо чиїсь панти, а не для справи, це не зі мною. І на завершення скажу, не побоюся цього сказати, тому що змінитись повинен кожен. Оцінити, на що спроможе. Закордонний досвід застосувати, рокова закачати і працювати наше бджільництво на новий рівень піднімати. Дякую. Залишу для того, щоб це все було, кафедра представлена в всіх соціальних мережах. І хочу з вашими проблемами, тут є викладачі, їх телефони і, наприклад, група «Кафедра бджільництва». І вже люди, які долучаються, ставлять питання, є телефони, відповідають і запускаємо це через дипломні роботи, через PhD роботи, щоб відповідати запит на виробництво. Тому що виробництво понад усе. Дякуємо. Є запитання до завідувача кафедри. Цікаво, якщо можливо, постараюся коротко. Ви зацепили кормову базу. Так.
Ну от по кормовій базі якраз зацепили акацію, що її вирубають, це стане. Зробив невеличке таке дослідження для себе робив. Я от беручи от пам'ятника траса Шевченко, і вниз є само Хмільна зараз. І от ми, я дослідив от пам'ятника Шевченка до селища Хмільна, зустрівся не просто там, в мене були керуючі лісництвом і так далі, і так далі. Ну це ні, треба зустрічатися з самим нижчим, який знає всю піддогону. І коли зустрічався неодноразово, мабуть, разів 6, і лісником виїжджав туди в ліс і все остальне, там критична ситуація. Там ситуація надзвичайно критична. Чого? Ми залишимося, а це ми представляємо Канів як центр акації нашої, і та що взяла золоту медаль в Апімонді в Австралії, і так далі, і так далі. А ми можемо це, так сказати, втратити. Чого втратити, а там просто знищуються дерева масово і знищуються дуже інтересним шляхом. Лісник каже, замість того, щоб, наприклад, виробити квадрат, виробити геть, і насадити нові посадки, робиться виборочно, знищуються великі, маленькі залишаються, заглушаються, ніхто їх не чистить. Це одне. По-друге, там дуже зараз багато пропадає сухого. Я просто 3 роки підряд їздив одним тим самим маршрутом, і коли мене фотографії є, усихають. Чого? Нема зміни. На одному тому самому місці. Через тому це таке, як один із моментів, що ми можемо. Але ніхто не досвідчує. І ще цікаво. У мене не було можливості дрону піднятися, в мене дрон був, але зараз заборона, щоб коли цвіте, тому що ми туди їдемо і намагається нам здається, що там медоносів багато. А коли я поїхав понизу, нема там тих медоносів, там зовсім п'ятна. І коли, щоб для того, щоб туди їхати, це бажано було піднятися і зробити карту, де вона вже ця акація є. Бо коли з лісником говорив, він віддавав схеми, карти, я це все брав в руки. Там дуже мало відсоток. Ну, це ми взяли от фрагмент з контекста виклали. Я просто, якщо брати це, то знову виходить проблема комплексна. Нас цікавить вона як кормова база, а тепер кажуть, інвазійна культура і на рівні держави, і законодавчих актів забороняє ці насіви. Тому чому і стає питання, є люди, тепер за вами круг, стоять велика кількість людей. І коли вони починають підніматися, тому що спілкування з президентом мене вразило, от чому поляки? Відстоюють свою позицію, потім уряд міняє свої погляди, потім політика, то от ви всі разом теж складові цих змін. А ви побачили, це сказали, напублікували в місцевій газеті, підняли питання там, відношення від кругу, заставили інститут, заставили кафедру бути небайдужим, тому що б'є в нас полом. Жінка вмирає, то тільки спільні зусилля. Інститут написав листа, коли прийняли це положення. Інститут 2 статті про це написав, що не можна цього робити. Ну, але така... А тепер ми повертаємося до того, ми колись хотіли, Віталій Іванович, тоді, ну, ми говорили про це питання, щоб був хтось до нас із спілки у Верховній Раді. Ну, чого? Бо воювати інтереси. Ми тут це говорили. Ні, так ми тоді піднімали це питання, а нам сказали, що на спілки таке питання не можна вносити, бо це політичне і так далі. До нас тоді прийшли, що. А як було, от ми дивимося, одні говорять, що треба ли воювати. Ви сказали, ви, і кром надали воювати інтереси наші. Дуже саме фермери там бастують, ви сказали. А ми не бастуємо. Ну, а якби я вас заставлю. Ні, є, так при чому тут ви? Я говорю, то якби були наші представники, дивіться, якщо взяти пасічників, скільки? Ну, кожен, мабуть, п'ятий пасічник. Я вибачаюся, представники будуть, коли ви будете це бажати, і у вас буде певний відсоток, щоб ви за цього представника проголосували. Питання має, це все виходиться на рівні розмови. Треба політичну партію. Політичну партію, я працюю. Добре, але це питання не... Ні. А це хто для нас? Це буде окремим питанням. Для спілки. Наразі дякуємо вам за гарну доповідь. Ні, для спілки це актуально. Наука, а тепер виробництво.